Опалювальний сезон у Миколаєві може тривати до початку квітня. У Миколаївському обласному центрі туризму відкрилась виставка «Блокпост пам'яті». Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! Опалювальний сезон у Миколаєві триватиме до рішення виконавчого комітету міської ради. За прогнозами синоптиків, існує ймовірність зниження температури повітря наприкінці березня, початку квітня. За повідомленням прес-служби приватного акціонерного товариства Миколаївської теплоелектроцентралі, опалювальний сезон триває на максимально знижених потужностях, що має дозволити зекономити на використанні газу. Враховуючи прогнози, зупинка ТЕЦ недоцільна. На відновлення теплопостачання всіх об'єктів знадобиться майже 2 тижні. Особисті речі загиблих у російсько-українській війні бійців, книга пам'яті полеглих за Україну та інші експонати представлені у виставці «Блокпост пам'яті», яка відкрилась у Миколаївському обласному центрі туризму. Андрій Нілов – учасник бойових дій на сході України. Чоловік потрапив до першої хвилі мобілізації, служив водієм у 299-й бригаді тактичної авіації. Андрій Нілов – один із тих, хто пам'ятає Дебальцеве та так званий «зелений коридор» Іловайську. Ми заїхали в зону через Старобешеве. Нас під конвоєм росіяни почали проводити по полях, збирати поранених, загиблих, займалися евакуацією. На виставці «Блокпост пам'яті» не вперше, відвідував у інших містах. Про емоції говорити не хоче. Знайомо. Воно, коли фотографії дивишся, знайоме місце. Але знайоме, тому що горбочки знайомі. А так, коли ми їздили, воно ще інший вигляд мало. Воно ще горіло все. А коли згадуєш ситуації, це і спека, і запах. А фотографії є сильні, звичайно. Серед відвідувачів виставки – учасник бойових дій на сході України Олександр Кротик із сім'єю. Чоловік служив у 79-й десантно-штурмовій бригаді. Говорить, виставка – це частинка історії, в якій він також брав участь. Це пам'ять. Якщо немає пам'яті, то не буде майбутнього. Коли люди пам'ятають те, що було, вони на цьому роблять якісь висновки. Певно, що... Я впевнений, що люди вже більше не захочуть такого повторити і будуть все робити в протилежному напрямку. 36-та окрема бригада морської піхоти від початку війни втратила 47 бійців. В експозиції особисті речі 4 військовослужбовців 1-го, 503-го та 137-го окремих батальйонів морської піхоти. Один з них – військовослужбовець, підполковник Загребельний. Людина дуже легендарна, вийшла з Криму в складі 36-ї бригади берегової оборони. Сьогодні його дружина покійного підполковника Загребельного проходить службу в нашій бригаді і надалі. В цьому році була 5-та річниця загибелі офіцера і мати загиблого з рідною сестрою загиблого мали змогу приїхати на місце загибелі. Він загинув разом з старшим сержантом Корнєвим, який також сьогодні представлений в цій експозиції. Загинули в бліндажі від вибуху снаряда. Дуже важливо, що за 5 років після загибелі сина мати мала можливість побувати на тому місці, де він загинув. Місці в село Талаківка, Донецька область. Протягом 2019 року виставку «Блокпост пам'яті» у різних містах України відвідало 100 тисяч людей, розповідає автор експозиції Павло Нетьосов. Її зібрано із речей, наданих родичами загиблих та знайдених на передовій учасниками місії «Евакуація 200». У Миколаєві представлено понад 500 експонатів. Перший експонат з'явився 3 вересня 2014 року. Ми були на окупованій території, працювала пошукова група, і ми забрали деякі речі з поля бою з Савур-Могили. Саме з цього часу ми збирали експонати, а потім вони зайшли в велику виставку в Національний військово-історичний музей і в таку маленьку пересувну. Але вони всі справжні, тут немає жодної речі, про якої не можна розказати якусь історію. Шолом та елементи набоїв заплавлені у калюжу алюмінію, який витік зі згорілої БМП 30-ї механізованої бригади. Перший експонат знайдений пошуківцями місії «Евакуація 200». Ідея привести виставку до Миколаєва виникла майже рік тому, говорить організатор Сергій Гусіді. Тут експонати подій Дебальцево, Іловайськ, Савур-Могила. Це експонати наших загиблих побратимів. Це події, які були 2014-2015 рік.
це проєкт «Евакуація 200», де група волонтерів, наших побратимів на сірій зоні, на нейтральній зоні шукали полеглих наших побратимів і повертали їх на рідню землю. Виставка триватиме до 7 березня у Миколаївському обласному центрі туризму. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була остання інформація на цю годину. Зустрінемось з вами вже о 8:00. А я передаю слово у нашу ранкову студію Олені Клепі, тож не перемикайтесь.